Параграф 9. Виникнення найдавніших держав Стародавнього Сходу. Мабуть, вам друзі, вже відомо слово держава. А чи знаєте, коли і як виникли найдавніші у світі держави? Тож помандруймо разом з Стародавнім Сходом, щоб знайти відповідь на це запитання. Стародавній схід це умовна назва. Давні греки та римляни називали сходом країни, розташовані на схід від їхньої батьківщини. Ця назва прижилася в історичній науці. Стародавній схід охоплював величезну територію, яка включала північно-східну Африку, Передню Азію, Середню Азію, Індію і Китай. Хронологічні межі періоду від появи перших держав кінець четвертого тисячоліття до нашої ери до середини першого тисячоліття нашої ери. Як і коли виникли перші держави Стародавнього Сходу? У далекій дивнині життя людей величезною мірою залежало від природних умов. Перші держави виникали там, де основним заняттям ставало землеробство, яке спонукало населення до осілості. На півночі планети клімат був суворим і несприятливим для вирощування рослин. А в тропічному кліматі не потрібно було великих зусиль для пошуку їжі, тому не виникало потреби обробляти землю. Недарма і нині в цих районах деякі племена живуть в умовах перевісності. Для виникнення землеробства потрібні були певні умови. У країнах Стародавнього Сходу природні умови сприяли ранньому розвитку землеробства і скотарства. Особливо успішно люди займалися землеробством поблизу великих річок, де м'який клімат і родючий ґрунт. Природні добрива, річковий намул давали змогу збирати щедрі врожаї. Та нерідко великі повені або занадто посушливе літо зводили працю людей на нівець і тоді населенню загрожували голод і смерть. Отож, щоб регулювати річки, люди почали будувати дамби, греблі, канали, тобто створювали систему штучного зрошення. Такі роботи вимагали зусиль великої кількості людей. Окрім того, бракувало будівельних матеріалів дерева, руд, металів, каменю. Усе це потрібно було. Купувати у жителів інших країн, тобто зародилася зовнішня торгівля. Дуже часто за сировину велися війни, тому доводилося отримувати велике військо для оборони кордонів чи військових походів. Тож деякі племена почали об'єднуватися в потужні племінні союзи. Великі колективи потребують управління, відтак змушені доручати його певним особам, вождям. Поступово управління ставало професійною справою, вожді перетворювались на правителів. Все це привело до виникнення держави, особливої організації суспільства для підтримання внутрішнього порядку та оборони від зовнішніх ворогів. Перші держави стародавнього сходу з'явились на межі четвертого, третього тисячоліття до нашої ери. Зверніть увагу, що слово держава та країна відрізняються за змістом. Країна це місцевість, частина поверхні земної кулі. Країна може бути маленькою і великою, рівнинною і гористою тощо. Держава завжди пов'язана зі словом влада. Які особливості держав стародавнього сходу? На чолі держав стародавнього сходу зазвичай стояв правитель цар Фараон. Його вже не вибирали як племінних вождів і старішин. Влада правителя була спадковою і часто обожнювалась, він вважався ставленником богів. Кожна держава мала визначену територію, де проживало її населення, будувались міста з міцними морами. Для оборони держави та завоювання нових територій на службі у правителя було військо. У головному місті держави столиці розташовували палац правителя і державну скарбницю для ведення державних справ обліку багатств у скарбниці запису наказів правителя тощо була необхідна писемність. У державі встановлювалися закони, правила, які обов'язково мали виконуватись усім населенням, усіма царськими підданими. Зверніть увагу, що у первісних людей законів не було. Старіші не судили за звичаями, які передавалися усно від старших до молодших. Закони стояли на сторожі наявного в державі порядку. Їх записували на каменях, папірусі, глиняних табличках тощо. Отже, державою називають країну, що має єдину систему влади, єдині закони, армію, скарбницю, податки, певну територію та кордони. Що означає слово цивілізація? Латинською мовою цивіліз означає громадянський державний. Цивілізація це вищий ступінь розвитку людського суспільства, ніж первісність, показниками переходу від первісності до цивілізації є. Виникнення держави, писемності, розвиток міст, монументальних споруд, великих храмів, будівель, скульптур, культури наукових знань, нових форм релігійного життя. Держава формується зазвичай раніше самої цивілізації. Саме держава створює умови для господарського і культурного розвитку суспільства та переходу до цивілізації. Визначень поняття цивілізація є багато у загальних рисах. Цивілізація це об'єднання людей, які поєднані між собою спільними духовними цінностями та ідеалами, мають спільні риси в суспільному житті, організації влади, культурі, господарстві та відчуття належності до цієї спільноти. Цивілізації різних народів стародавнього світу мали відмінності в культурі, побуті, звичаях, релігії, організації суспільного життя та інше. Це зумовлено різними природними умовами, у яких формувалась та чи інша цивілізація, іншими чинниками, що діяли на кожну з них. Тому зазвичай учені говорять не про одну цивілізацію, а про давні цивілізації Єгипту, Дворіччя, Індії, Китаю. Проте давні цивілізації мали і багато спільного. Уже глибоку давнину, попри величезні відстані та відмінності в розвитку цивілізації, племена та народи перебували в тісних контактах, переймаючи досягнення культури, наукові знання, способи виробництва тощо.